В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак. Сьогодні у випуску. Вікно в Європу. За надання безвізу для України проголосував 521 євродепутат. Звільнили від реклами понад 20 білбордів, демонтували на площах Дружби народів та Богдана Хмельницького. З комфортом з 10 квітня на 10-му маршруті в обласному центрі курсуватимуть два нові автобуси. Відтворити епоху в Ужгороді пропонують звести середньовічну оглядову вежу. Бережи сакури. Закарпатці ініціювали акцію захисту японських вишень. Європарламент проголосував за надання безвізу для України. Далі за процедурою це рішення має затвердити Рада Євросоюзу. Якщо це станеться, то у травні документ підпишуть президент Європарламенту і головуючий у Раді ЄС. Рішення набуде чинності на 20-й день після публікування. Очікується, що вже у червні українці зможуть подорожувати до Європи без віз. Разом з тим, як пояснювали раніше у Єврокомісії, після запровадження безвізового режиму прикордонники можуть вимагати у подорожуючих надати підтвердження проживання, запрошення або бронювання готелю, а також зворотній квиток та гарантії фінансової спроможності. Вітаю всіх, хто до цього доклав максимум зусиль. Я вітаю тебе, український народе, я вітаю тебе, Україна. А з 7 квітня у всіх без винятку громадян, які виїжджають або в'їжджають на територію Шенгену, на кордоні будуть перевіряти документи на предмет підроблених, застарілих, утрачених, украдених або таких, що втратили чинність. Папери звірятимуть з міжнародною електронною базою даних. До цього часу таку перевірку здійснювали лише вибірково. Відтепер детально оглядатимуть документи не лише громадян третіх країн, а й членів Шенгенської угоди. Подібні акції матимуть місце на кордонах Угорщини з Україною, Хорватією та Сербією. 7 квітня поточного року на зовнішніх кордонах Європейського Союзу запроваджується систематична перевірка всіх осіб, які перетинають кордони, незалежно від того, до якого громадянства вони належать. Ця перевірка проходитиме таким чином. При в'їзді на територію ЄС обов'язково перевірятимуть всіх. При виїзді з ЄС – вибірково. Тестування системи відбулося минулого тижня. Звертаємо увагу всіх подорожувальників, що можливе значне збільшення часу перетину кордону. Громадяни, які виїжджають за межі Шенгену, просять прибувати на КПП раніше наміченого часу. Бажано всі необхідні документи – закордонний паспорт, посвідчення водія, техпаспорт – приготувати заздалегідь. У достовірності своїх паперів варто переконатися завчасно. Українці зможуть убезпечитися від шахраїв. Державна міграційна служба запустила новий онлайн-сервіс, за допомогою якого можна знайти недійсні паспорти. Така послуга буде корисною для людей та організацій, які довіряють свої кошти або майно іншим громадянам. Програма покликана викорінити окремі види шахрайства, адже з її допомогою можна безкоштовно зробити перевірку в базах даних недійсних, викрадених або втрачених паспортів. Зараз сервіс містить інформацію про більш ніж 950 тисяч недійсних документів і оновлюється щодоби. Скористатися онлайн-перевіркою можна на сайті Державної міграційної служби. Шість тисяч інсулінозалежних закарпатців, серед яких 260 дітей щодня потребують дороговартісного лікування. 80% із них отримують інсулін безкоштовно. З квітня усі хворі на діабет першого типу мають звертатися за препаратами не до лікаря, а в аптеки. 35 років пані Марія страждає на діабет першого типу. Після діагностування хвороби одразу почала приймати інсулін, від якого залежить її життя. Двічі на рік лягає у лікарню. Частину медикаментів медзаклад надає безкоштовно, інші купує за власні кошти, часто за кордоном. Щоб все так приймати, то 1000 гривень обов'язково. Міністерство охорони здоров'я започаткувало нову систему забезпечення хворих інсуліном. Відтепер пацієнт отримує у свого ендокринолога електронний рецепт з унікальним кодом, за яким в аптеці йому надають безкоштовну дозу інсуліну на місяць. Ось тут і вступає в дію програма реімбурсації – відшкодування вартості препарату аптекам, які його продали. Замовлення, облік інсулінів, зберігання інсулінів були, це все було розташовано в лікувальних закладах, це все було вкладено на плечі лікарів. Тепер цим будуть займатися аптечні заклади, тобто відпуск інсулінів, зберігання інсулінів, а завдання лікаря буде тільки виписати рецепт.
На програму відшкодування вартості інсуліну Закарпаття отримає від держави понад 17 мільйонів гривень. Це 50% від потреби. Аптеки краю вже готові відпускати ліки за новими рецептами. Ліки є в наявності в достатній кількості. І інсуліни, і всі решта препарати. Проблемним залишається питання доступу районних лікарів до реєстру хворих на діабет. Адже без належного устаткування медики просто не зможуть виписати електронний рецепт. Тому влада на місцях має забезпечити лікарів комп'ютером та інтернетом. У великих містах рецепти з унікальним кодом можна отримати вже за кілька днів, а у районах – можливі тимчасові затримки. Видалити пухлину та зберегти орган. В Ужгороді провідні онкологи та мамологи України обмінювалися досвідом лікування раку молочної залози та її реконструкції. За останні роки кардинально змінилася методика боротьби з онкопатологією грудей. І навіть якщо молочну залозу доведеться вирізати, то завдяки відновлювальній хірургії її вдасться відновити. Крім того, лікарі працюють над методиками мінімально травматичних та органозберігаючих операцій. Проблема в тому, що, на жаль, у нас на Україні більше чверті жінок потрапляють до фахівців вже в занедбаних випадках хвороби, коли повинно бути використано досить радикальні методи лікування, повністю видалення грудної залози. Коли я прийшов в онкологію у 88-му році минулого століття, то виконувалися тільки великі калічащі операції при раку грудної залози – це так звані мастектомії, коли жінкам забирали повністю грудь. Останні роки радикально змінилася ситуація і підхід до цієї проблеми. Практично у більшості випадків виконуються так звані органозбережні операції. Коли їх не можна зробити, то виконуються реконструктивні операції на грудній залозі. Тобто жінка в результаті лікування, комплексного лікування раку грудної залози, вона не втрачає грудь. Шлях між Колочавою та Німецькою Мокрою знову відкритий. Минулоріч цією грунтовою дорогою з'єднали два села – Міжгірщини та Тячівщини. Раніше, аби добратися з одного села в інше, доводилося об'їжджати понад 1,5 кілометрів. Зараз же ця відстань складає 10, і поїздка триває не більше 20 хвилин. Взимку проїзд цим шляхом був обмежений і здійснювався в односторонньому напрямку, а зараз легкові автомобілі можуть спокійно рухатися в обидві сторони. В Ужгороді демонтували понад 20 білбордів на площах Дружби народів та Богдана Хмельницького поблизу транспортного мосту. Власникам цих рекламних конструкцій дозволили встановити їх в інших частинах міста, зокрема на вулицях Собранецькій, Легоцького та Перемоги. Забрати з транспортних розв'язок рекламу вирішили для того, аби вони не заважали водіям, а також не захаращували прилеглі парки та сквери. І вже незабаром міська влада планує прибрати ще кілька білбордів. У нас незабаром також буде продовжена реконструкція проспекту Свободи. Це напроти магазину «Білочка», це на куті вулиці проспект Свободи, Перемоги. Там на тротуарі саме є розміщені два рекламоносії, які вже і досить такий непривабливий вигляд. І взагалі там я вже доцільно зробити клумбу, посадити квіти, а не там стоять два бетонні такі блоки, на них вже ржаві конструкції, які десь псують вигляд. Наші журналісти запитали безпосередньо ужгородців, як вони сприймають зовнішню рекламу на вулицях міста. Ну, вони недоречні, на мою думку, там, де мішають дорожньому руху, це перше питання. І де, я би сказав, не додають краси будівлям і взагалі позитиву нашому місту. Чесно, я на них велику увагу не звертаю, і це для мене не принципово. Розуміємо, що рекламні площі взагалі потрібні тому, ну, і місту, і підприємцям, і, в принципі, реклама – це рушій торгівлі, тому це має бути таке явище. В старому центрі міста нашого Ужгорода рекламоносії, звичайно, що недоречні. Ну, нормально сприймаю білборди. В історичному центрі міста, я думаю, що там вони зайві, їх взагалі не потрібно. З 10 квітня на 10 маршруті їздитимуть два нові автобуси. Їх за 745 тисяч придбали на Луцькому заводі. Як розповіли в АТП, яке їх закупило, автобуси 2016 року випуску досі в експлуатації не були. Після того, як їх обладнають GPS-трекерами, маршрутки їздитимуть містом. Представники АТП розповідають, до кінця року планують замінити усі автобуси на нові, міськістю до 40 пасажирів. Зараз і на цей рік, в тому числі, дякуючи тому, що виконується закон про перевезення пільгових категорій пасажирів, компенсація почала виплачуватися.
Ось ми взяли зобов'язання, ну, наше підприємство перед міською владою, що до 1 вересня замінити наші маленькі автобуси типу «Дельфін», ну, такі, що 14 місць там сидячих плюс стоячі, на автобуси більшої місткості, більше 40 місць загальної місткості. Від новин регіону перейдемо до інформації за меж краю. До вашої уваги рубрика «Вчасно Україна». Залишайтесь з нами. Увесь цивілізований світ має проявити рішуче лідерство та жорстку позицію у відстоюванні демократичних цінностей перед обличчям безпрецедентної агресії з боку Російської Федерації, що підриває глобальну систему безпеки. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на 10-му Київському безпековому форумі за участі президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністрів Естонської, Латвійської та Литовської республік. За що ми боремося сьогодні? Ми боремося сьогодні за суверенітет, за повагу до міжнародного права, за демократію, за те, щоб кордони держави в 21 столітті були непорушними, за право самовизначення. Це ті цінності, за які сьогодні український воїн захищає не тільки східні кордони нашої країни, а захищає східні кордони Європи. «22 квітня в Ужгороді пройде фестиваль екстремальної музики «Кругфест». Вперше захід відбувся рівно рік тому і зібрав близько 150 шанувальників важкої музики. Цього року організатори традиційно запросили виключно українські імениті команди. Фестиваль відбудеться в одному з клубів Ужгорода і триватиме 7 годин. 6 квітня організатори зібрали прес-конференцію, на якій розповіли про цьогорічних учасників та складнощі, з якими їм довелося зіткнутися під час підготовки заходу. Хотілося б, користуючись нагодою, звернути увагу на таку проблему, яка в нас є в Ужгороді. Це відсутність площ під афіші. Ну, як би це дивно, може, не звучало для когось, але в наш час все ще актуальні друковані афіші, і вони приваблюють багатьох відвідувачів, тому що все ще є люди, які не користуються інтернетом, які не мають інтернету. Цього разу участь приймають у фестивалі гурт «Бауфорн». Це досить відомий український блек-метал гурт, який на початку цього року випустив свій альбом на досить відомому лейблі «Дракар Продакшн». Це є домівкою для таких гуртів, відомих як «Ватейн», «Деспеломега», «Чудер» і так далі. Ветерани ужгородського дезметалу «Каструм». Досить відома одеська маткор-команда «Ніче». Там якби концепція гурту вони використовують для текстів вірші різних поетів. І минулого року вони досить сильно засвітилися в українському музичному просторі своїм другим релізом «Welcome to Poetry». Ужгородський гурт «Обрій» – «Death Metal», «Groove Metal». Молоді перспективні одесити «Вайтвард». У них якраз до кінця весни має вийти альбом на відомому французькому лейблі «Демеру Морті Продакшнс». Також ужгородці «Інкома» постмітав і західноукраїнський гурт «Збірний Дрогобич Львів» «Октобус Крафт». Неоавтентику презентувала в обласній філармонії закарпатська співачка Мирослава Копинець. Глядачі могли поринути в історію стародавніх пісень краю в сучасній обробці. Під час виступу на екрані демонстрували картини Федора Манайла. У заході взяли участь також гурт «Хижанські вечорниці», дует «Рідна пісня» та поет Василь Матола. У рамках концерту відбулася презентація кліпу «Під дубиною» у виконанні Мирослави Копинець. Режисером став В'ячеслав Єгоров. Ролі виконували артисти закарпатського театру «Ляльок Бавка». У 2016 році режисер В'ячеслав Єгоров, почувши цю пісню, уже баладу записану готову в обробці, надихнувся створити відеокліп. І в цій відеороботі він намагався, вірніше, ми всі намагалися відтворити ті саме народні джерела, які притаманні цьому регіону, в костюмах, у кожній деталі, намагалися передати істинну красу нашого народу. Коли створювався кліп відомої закарпатської етноспівачки Мирослави Копинець, наш музей з радістю погодився надати допомогу, сприяти відеозйомці цього кліпу. Зокрема, було надано інтер'єр хати села Тебава Свалявського району для створення антуражу. Традиційні народні костюми, які зберігаються у фондовій колекції нашого музею, теж були долучені до зйомок відеокліпу. Крім
Крім того, мною особисто, деякими науковими співробітниками музею надавалися консультації режисеру кліпу, що стосувалися місцевих народних традицій, звичаїв, обрядів безпосередньо даного регіону, про який відбувалися зйомки. Зберегти не можна ламати. В Ужгороді стартувала акція збереження сакур. Тендітні декоративні рожево-цвітучі дерева – родзинка Ужгорода. Через свою екзотичність та красу вони приваблюють тисячі туристів. І часто після піку уваги до японських вишень вони мають обламані гілки. Яким чином вберегти сакури, дізнавалася Юлія Опаленик. В очікуванні цвітіння сакур – ужгородці та гості міста. Ще трохи і рожевий цвіт заполонить вулиці. Величезний попит на японські вишні у туристів має і негативні наслідки. Прагнучи привезти додому частинку Закарпаття чи зробити ефектну фотографію, вони обламують та обтрушують квітучі дерева. Тож закарпатці вирішили діяти на випередження і запустили масштабний флешмоб «Сокоти сакури». Перед тим, як сакури починають цвісти, потрібно людям розказати або розвінчати міфи стосовно цього дерева. Чомусь в іншу пору року це дерево зовсім не, ну, до себе ніякої уваги не звертає, а тільки весною, коли вони гарно зацвітають, приходять люди, починають нюхати, починають ламати гілки, і ніхто навіть не підозрює, яку шкоду наноситься цьому дереву. Умови участі прості – розмістити на своїй сторінці у мережі Facebook допис із хештегом «Сокоти сакури», написати щось цікаве про цю рослину та вказати кілька правил поводження із нею. Ініціативу ужгородці масово підтримали. Люба, людино, насолоджуйся, надихайся і сокоти сакури. На одній з моїх улюблених сакурових місцин дерево вже розквітає, вчора сама перевірила. Ведмідь пильно охороняє свою рожеву ауру. А щодо поради, я практик, тому раджу. Знайдіть дерево вище, хапайтеся за високу гілку і тримайтеся. А ваш напарник – експериментатор. Нехай трясе дерево і гепає вас палкою. Стрьомно? Зате ви сакура. Отак ці дерева часом і живуть. Краса для очей і об'єктивів. Оберігаємо. На вулиці Митній в Ужгороді сьогодні було так. Тільки, будь ласка, не ламайте гілки і не трусіть деревами. Залиште цю рожеву красу і для інших. Кори – ідеальні дерева для міста, кажуть фахівці. Вони пускають своє коріння глибоко у землю, тим самим не руйнують асфальт. Дерева не мають плодів, і це мало б оберігати рослини від знищення. Ще сакури пізно скидають листя і не забруднюють територію. Та обламувати і обтрушувати їх не можна, кажуть біологи. Сакура – це плодове дерево, яке, в принципі, в період вегетації, воно не дуже добре сприймає, якщо ми їх будемо ламати, нищити. Міняється форма крони, гілки, які внизу знаходяться, які доступні, вони ще зають, тобто змінюється декоративність самого дерева. Звичайно, що на місці обламування може бути занесений грибок. Існує багато легенд, які переказують історію завезення сакур в Ужгород. Одна з них каже, що японську вишню перевозили зі сходу для Франца Йосипа. І коли поїзд затримався в Ужгороді, то краяни, сплутавши сакури з плодовими черешнями, вкрали їх. А коли зрозуміли, що вони не плодоносять, втратили до них інтерес. Однак залишили рости. Та туризмознавці розповідають, ці легенди не мають історичного підґрунтя. Фактично те, що ми можемо сказати словом під назвою «японська вишня», з'явилося досить пізнувато. Це 1920-ті роки. Після того, як це стало неочікувано фішкою, через різноманітні соціальні мережі швидко поширювалося, що є екзотика на території Закарпаття і найбільше скупчена в Ужгороді, на початку 21-го століття масово почало насаджувати не тільки в Ужгороді, а в багатьох закарпатських містах. Загалом в природі існує декілька сотень сортів сакур. В Ужгороді найбільш поширені з рожевим цвітом. Для того, аби саджанець такого сорту став повноцінним деревом, має пройти щонайменше 10 років. Тож акцію треба підтримати, бо зберегти набагато легше, аніж відновлювати. Бережімо сакури! Що, якби в Ужгороді була середньовічна вартова вежа зі дзвіницею, з якої б відкривався краєвид на усе місто? Не лише уявити, але й побачити наживо. Ідею відтворити цю споруду в обласному центрі запропонував громадський діяч та дипломат Олен Панов. Де пропонують її звести, як має виглядати вежа та що думають про таку пропозицію місцеві архітектори, розкажемо далі.
Саме на цьому місці звести вартову міську вежу або ж БФРУА має в планах дипломат та юрист Ален Панов. Спорудити такий символ європейського самоврядного міста ужгородець хоче за власний кошт на території свого маєтку поруч з історичною будівлею кінця 18 століття. У підніжжя вежі, за ідеєю, розташовуватиметься церемоніальний зал, верх східцями, дзвіниця, годинник та неповторний краєвид на історичну частину Ужгорода. З самого верху вежі буде дуже гарний оглядовий майданчик, який дасть можливість людям побачити місто. А абсолютно в незвичному до сьогоднішнього дня ракурсі, уявіть собі, що ви з одного місця там з висоти пташиного польоту бачите Ужгородський замок, бачите собори, бачите єпископську резиденцію, а бачите ансамбль старої забудови міста, я думаю, що це буде захопливо. Так виглядає ця вежа в інших європейських містах. Ось БФРУА в бельгійському Брюге, французькому містечку Ер-Сюр-Лалі і Біг-Бен в Лондоні. Зведення такої споруди в Ужгороді – наразі лише ідея. Для її втілення потрібно близько 5-7 років. Ми не робимо руйнацію і на її базі будуємо щось, бо нам так подобається. Ми просто використовуємо вільну площу, яка є в приватній власності, не користуємося ніяким бюджетною підтримкою або підтримкою програм і маємо на меті створити ще один символ у місті Ужгороді. Проте не всім така ідея до вподоби. Будівництво в стилі історизму для Ужгорода не є доцільне, і переконаний архітектор Петро Сарваш. Каже, важливіше всіма силами зберігати вже існуючі надбання. І такі площі, які орієнтовані на таку ратушу з вежею. У нас цього не сталося. Але це не означає, що Ужгород не мав ніякого статусу. Ужгород був якимось другорядним містом. Ужгород був центром Ужанського комітету. Потім Ужгород був не тільки адміністративним, він був і духовним центром, адже в Ужгороді побудована резиденція єпископа. Тобто це теж і символи міста, історичні вони правдиві, це не придумані. Тобто нам не треба шукати особливих там якихось мотивацій, від чого місто наше стає цікавим чи не цікавим. У нас дуже цікава історія нашого міста. Зважаючи на те, що спорудити вежу мають намір на Замковій горі, яка є пам'яткою національного значення, готовий проект з інформацією про висоту БФРУА має пройти відповідну процедуру. І лише опісля йтиметься про зведення. Це історико-містобудівне обґрунтування, яке погоджується в Києві. Також буде розглянуто дане питання на містобудівній раді. Якщо це є якийсь такий дійсно об'єкт, який буде впливати на дану територію, то, напевно, відмовлять. А якщо буде вписуватися в історичну частину, то також можна розглядати, щоб надати дозвіл. Автор ідеї БФРУА в Ужгороді зараз на етапі втілення задуманого на папері. Аби вдало відтворити епоху, планує залучити фахівців з-за кордону. Цим завершуємо. В студії працювала Мар'яна Лошак. Усі сюжети та випуски програми вчасно можна побачити на сторінці tis1.tv та у соціальних мережах. Гарного вечора і на все добре.